До альманаху, який приурочили Дню пам'яті жертв Голодоморі, увійшли кращі роботи членів Малої академії наук. У своїх працях юні дослідники узагальнили спогади людей, котрі пережили Голодомор, та розповіді жителів Рівненської області про події 1932-33 років. Це наукові дослідження наших дітей Рівненщини, які по тим документам, які знаходилися на території Рівненщини, ще за Польщі, по тим відгукам бабусь, дідусів, прабабусь, прадідусів, склали картину, яка, ну, скажімо так, відображалася. Окрім 5 наукових робіт, збірник містить аналіз газетних статей, що були опубліковані на Рівненщині протягом 1932-33 років. Також до альманаху увійшла літературно-музична композиція та газета «Реквієм», присвячені Голодомору. Безсумнівно, що вихід такої книги і взагалі дослідження учнів шкіл, які пізніше стають студентами, створює безперервність історичної традиції і переконує, що свіча пам'яті про тих загиблих гріє, існує. Проєкт «Колесо історії» започаткували ще 2008 року. Збірник про Голодомор – це вже третє видання історичного альманаху. Перший його випуск було присвячено боротьбі УН-УПА на території Рівненщини. Другий – 20-річчя виведення радянських військ з Афганістану. У Малій академії наук переконані, ці матеріали будуть цікаві вчителям і учням та всім, хто цікавиться історією рідного краю. Лілія Крохмалюк, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».